Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. «Зцілення ран війни» – основна тема, якій ми приділяємо надзвичайно багато часу, надзвичайно багато уваги, тому що це зцілення – запорука того, що ми виграємо цю війну. Ми переможемо, і ми відбудуємо нашу країну і залікуємо всі ті рани, які утворилися на її тілі, на її землі, в лісах, річках, у містах, зруйнованих, напівзруйнованих, і, звичайно ж, рани на душах і тілах наших співвітчизників, які не очікували такої війни, які не заслуговують на те, щоб вони були такі нищені, але терплять всі ці незгоди, привнесені війною на нашу землю. І, звичайно ж, наша програма допомагає їм зцілити ті рани, які утворилися в їхніх душах, ну і навіть в наших молитвах є зцілення за ран фізичних, бо багато людей скалічені, з ампутаціями, це стосується воїнів. Сьогодні ми будемо говорити про тих, хто потребує особливої підтримки і уваги. Це люди засуджені, люди, які залишаються у в'язницях. Хтось за якісь великі гріхи, хтось за якісь великі гріховні вчинки, хтось, можливо, несправедливо, але люди залишаються в застінках. І є ті, хто найперше йде лікувати їхні рани. Це наші душпастирі у пенітенціарній системі України. В пенітенціарній системі України давно служать українські греко-католицькі священники як капелани. 30 років уже майже злишком виповнилося їхньої присутності у цій системі. І нещодавно цю місію в рамках церкви, в стінах церкви очолив отець Олег Нестор. Він сьогодні наш гість, і це його перше інтерв'ю в цьому чині, якщо можна так сказати. Я вас вітаю у студії, отче. Вітаю з тим, що ви наважилися перейняти таке важке служіння і водночас таке почесне служіння, зцілювати душі і рани тих, хто залишається в застінках, у в'язницях. Буду рада поспілкуватися з вами і дізнатися про ваші мотиви, про ваші цілі, про ваші завдання, які ви перед собою ставите і які, вочевидь, дісталися вам внаслідок понад 30-літнього служіння уже наших капеланів у тюремних застінках. Отже, найперше, як передавав вам цю місію, почесну місію, отець Костянтин Пантелей, неодноразовий учасник наших програм, який понад 18 років очолював відділ душпастерства у пенітенціарній системі України Патріаршої Курії Української Греко-Католицької Церкви. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Вітаю усіх! Отець Костянтин, напевно, ця передача не відбувається сьогодні чи в якийсь один день, але ця передача відбувалася впродовж багатьох років, оскільки отець Костянтин, як очільник цього відділу душпастерства у пенітенціарній системі України, був прикладом для нас, капеланів, в тому служінні, був такою рушійною силою і залишається. І я, напевно, не зможу перейняти все, що отець мені передає, але більшість того, що отець мав і робив, я вчився у нього впродовж тих років, поки служив, знаєте, ще з семінарійних років і десь дивився, захоплювався тим служінням отця, як отець з таким запалом серця йшов до в'язниці. Отець Олег пожартував так перед початком нашої розмови, мовляв, я не боюся в'язничних камер, я боюся камер телевізійних. Отже, вам доведеться бути людиною медійною, оскільки ми часто цікавимося капеланством саме в пенітенціарній системі і допомагаємо, інформаційно підтримуємо ваше служіння. Але чи справді оця відвага не боятися камер в'язничних має бути вродженою або набутою? Як сталося з вами? Напевно, відповідаючи на запитання, можу сказати, що вона мусить бути набутою, бо все ж таки кожен погодиться, що перший досвід в'язниці, він завжди є якийсь страшний. Травматичний? Напевно. Я
Особливо я, коли знав, що я готувався йти до в'язниці, що перший раз я потраплю туди заграти і в якості помічника капелана, то, скажу чесно, я майже всю ніч не спав. Я обдумував, як це буде, як мене зустрінуть, як в'язні будуть ставитись, чи, можливо, вони на нас будуть кидатися, щось хотіти в нас, знаєте. Але цей досвід, коли ти приходиш туди, перетинаєш оці перші, другі, треті двері в'язничні, коли тебе заводить персонал, і ти бачиш перед собою людей, в першу чергу людей. То, що вони злочинці, там вчинили якийсь злочин, але найперше я побачив людей. І це дозволило, знаєте, це якось страх втамувати. Що я розумів, що переді мною немає якогось там чудовиська, так, але є людина, яка така сама, як я, сотворена Господом Богом. І це дозволило подолати страх. Також спілкування з ними, їхнє усвідомлення того, чому вони там, і це допомагало кожен раз спішити до них, щоб їм допомогти. В цьому відбувалося зцілення ваше, тобто позбувалися ви страху. А чи ви розуміли, що для в'язня оцей от жест, що ви в ньому побачили людину, брата чи сестру, адже жінки також є ув'язнені, також уже є практично зціленням значною мірою? Неодноразово мені доводилося таке досвідчувати, навіть в'язні це говорили, тому що наша пенітенціарна система, так, вона має ще такі наслідки пострадянські, знаєте. І інколи, я не скажу, що зараз взагалі нема з цим проблем, щоб з в'язнями жорстоко поводились, чи десь їх катували, такого принаймні я не зустрічав. Але все ж таки люди, які працюють в установах, вони дуже часто вигоряють, вони є, так можуть байдуже поставитись до ув'язненого. І коли ти приходиш до тої людини, яка потрапляє за грати, яка є обмежена в своїй свободі, ця людина, і ти її слухаєш, ти чуєш її проблеми, ти чуєш її біль, доторкаєшся до неї, тоді не один раз вони казали, що якби вас не було, я не знаю, що би я робив чи робила. Бо, каже, ви людина, яка вислухала, яка послухала, можливо, нічим не допоміг, але просто послухав, і для людини вже є якась надія на те, що вона є цінна для когось в тому житті. Тобто в'язні через вашу присутність уже відчувають полегшення свого існування в цих тюремних застінках? А вони відчувають те, що вони не є покинуті напризволяще, що ними все ж таки хтось цікавиться. Попри те, що вони вчинили щось недобре, вони є цінні для суспільства. Бо ми, як церква, є також таким голосом суспільства там в місцях позбавлення волі. Я знаю, що ще навчаючись у Львівській духовній семінарії, ви там заснували департамент, чи якщо це можна сказати, відділ пенітенціарного служіння в самій семінарії. Тобто ви саме так готувалися до цього служіння? Я отримав на першому курсі таке покликання, скажімо так. Та я одного разу в каплиці Українського католицького університету, здається, тоді був отець Юрій Щурко, якщо я не помиляюся, сказав, що є така потреба допомогти в'язничним капеланам послужити. Я і ще мій співбрат Олег Олійник, сьогодні вже священник, ми так погодилися піти допомогти, і ми відвідували щонеділі літургії і допомагали священникам Львівської архієпархії в виправній колонії номер 48. Це священники були того часу гарнізонного храму, отець Андрій Хомишин, отець Андрій Сіданич. І я так подумав, що, знаєте, замало є приходити кожної неділі до в'язнів і просто їм служити. Ми також працювали з персоналом, мали для них молебні. І зародилась така ідея, щоб це було не лише один-два брата, але щоб, можливо, є більше зацікавлених осіб в тому служінні. І в Львівській духовній семінарії є така організація, як Центр душпастирювання військовослужбовців. Ми тоді так порадилися з хлопцями і з ректоратом також, де попросили в них благословення, щоб в цьому центрі був також відділ пенітенціарного душпастирства. І тоді було, здається, 10 охочих братів разом зі мною, і ми так згуртувалися, щоб могли служити, адже це не тільки ходити до в'язнів, але також і робити різноманітні збірки одягу, і та й також і інформаційному просторі про це десь свідчити, що є такі люди, бо дуже часто
В'язні – це є, ну, взагалі, в'язниця – це є така табуйована тема, вона закрита, ніхто до неї не хоче звертатися, знаєте. А, ну, є та є, але треба про них нагадувати, що такі люди є, адже вони пізніше і повертаються до нас, вони є серед нас, вони до того, як попали до в'язниці, були серед нас, і чомусь вони туди потрапили, і також вони пізніше повертаються до нас, і про них потрібно говорити. Отже, чи змінилося життя людей у тюремних камерах після того, як почалася повномасштабна війна? Я знаю, що воно ускладнилося, коли почалася епідемія ковіду, бо було ускладнений сам доступ до цих камер і до спілкування з в'язнями, ну, людьми. От не хочеться називати в'язнів, все-таки хочеться казати брати і сестри. Коли ми так будемо мислити такими категоріями, мені здається, ми будемо відчувати, як зцілюються душі їхні більше. І наша праця, і ваша, зокрема, як капеланів в'язничних, вона буде більш відчутною. То чи змінилося їхнє існування в час повномасштабної війни? Я знаю, що Росія, допустимо, як агресор, використовує цих людей для того, аби кидати їх на так звані м'ясні штурми, залучає до бойових дій проти українців. Як змінилося життя наших людей, ув'язнених у тюрмах? Дякую за гарне запитання. Найперше, десь скажу про ковід, ви згадували, так? Насправді, коли розпочалася пандемія, на жаль, доступ до в'язниць був зачинений не лише для церкви, але для багатьох верств суспільства, і які туди приходять, чи для вчителів, чи для слідчих і так далі. Все відбувалося якось онлайн. І для мене це стало таким моментом, коли я зміг глибше увійти до в'язниці, тому що наш керівник нашої установи, Львівської установи виконання покарань номер 19, Кутовой Вадим Анатолійович, подумав, що недобре, коли немає священника. Ніби, добре подумав. Ніби закрито, доступу немає, але і мені запропонували, власне, працювати в в'язниці, щоб мати доступ, правда, психологом. Та. І я погодився, і так міг бути там у в'язниці. І тоді я був єдиним священником в Україні, який мав доступ до в'язниці і міг служити літургію, але також кожного дня відвідувати в'язнів, щодня виконувати свої функціональні обов'язки, зустрічати новоприбулих. Угу. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, власне, тоді також відбувалося щось страшне. Тому що, ну, найперше, те, що я зауважив, що ув'язнені, в них є свій сленг, знаєте, своя мова. Дуже часто вони спілкуються російською мовою. Буквально на першому тижні я побачив, що дуже багато ув'язнених, які говорили російською мовою, перестали говорити російською мовою. Навіть так? Так, тобто, бо воно деколи дивно так виглядає, знаєте, ув'язнений зі Львова, сам львів'янин, володіє українською, але потрапляючи до в'язниці, починає говорити їхньою мовою, яка є близька до російської. Тобто тут в'язниця – це вже є елемент якоїсь агресії чи елемент якоїсь окупації України? І вони перестали це робити. Це перше. Друге – це те, що дуже багато запитів було. Ну, я думаю, напевно, відсотків 90 в нашій установі, я так скажу, які просили відпускайте, відчиняйте брами, відпускайте нас на війну. Вони хотіли воювати. Так, в нас це, бачите, зараз беруть ув'язаних, засуджених до війська, так. Але в нас це є привілей для це треба людини, заслужити. Так, яка хоче боронити свій край, розумієте? І таких людей є чимало, а в Росії воно трошки інакше виглядає. Бачите, там вербували, агітували, заставляли навіть і змушували їх йти. Не знаю, чи було там багато охочих і чим їх зацікавлювали, напевно, якісь грошові винагороди. Наші ув'язні засуджені, я маю декількох знайомих, які після засудження, а прямо з в'язниці, яких забрали на передову, вже дехто з них є і поранений. Також, то для них це було великим привілеєм захищати нашу державу. Можливо, вони в такий спосіб бачили якусь спокуту своїх гріхів перед абсолютно, суспільством? Це взагалі їх мотивувало те, що
по завершенні цього я буду нормальною людиною, а не просто засудженим, який в час війни сидів і щось там робив і витрачав, як вони деколи кажуть, витрачав державний кошт, знаєте, бо харчувався за державний кошт і так далі. Але я можу бути корисний своїй державі. І в нас немає такого, що ти, ну так як в Росії, напевно, ти мусиш ти, ти мусиш ти. Кожен охочий може звернутися так з такою заявою про те, що він хоче, і тоді вже там за рішенням суду. І якщо є ще такий момент, що самі хлопці військові обирають також бригади, і не завжди засуджений може підійти тій чи іншій бригаді, але може тоді знайтися інша бригада, яка його візьме. Отже, чи вбачаєте ви у таких змінах у свідомості людей засуджених і свою працю, і своє служіння, вплив його на засуджених? Адже, вочевидь, можливо, ви були вперше тим, хто підійшов, як ви кажете, просто з людиною поговорив, і вона наважилася на сповідь, аби полегшити душу свою тими гіркими думками, які роїлися в голові в в'язниці після засудження. Як ви думаєте? Якщо я правильно зрозумів, ви питаєтесь, чи є якийсь мій вклад в те, що вони йдуть до війська? Так. Ну, я би не сказав, що там... Мені здається, що це в людини, якщо воно є вроджена любов до батьківщини, воно залишається. Чи ти злочинець, чи не злочинець, якщо ти любиш свою батьківщину, це не залежить від мене. Більше від мене, напевно, залежало те, коли в людини були сумніви. Коли людина могла прийти і питати, слухайте, отче, я от хочу йти воювати, що я маю робити? Чи мені... А були такі, приходили? Були такі, так, які сумнівалися. Я можу добути свій термін відбування покарання і тоді піти після завершення свого терміну. А можу піти зараз. І я не знаю, що мені робити, як мені бути. І тоді, тоді ми вже з ним мали і духовні бесіди, і спільні молитви, де, ну, щоб Дух Святий, знаєте, підказав людині, як діяти в тій ситуації. Я теж не можу казати, людина повинна сама вирішити це. Так. Але я старався допомогти людині вирішити. Є ще одна річ у нашій студії, в кадрі. Кожен, хто дивиться живе телебачення, може її бачити. Це книга. Книга, яка, вочевидь, робить підсумок 30-літнього служіння в пенітенціарній системі священників Української греко-католицької церкви, в'язничних капеланів, як ми іноді кажемо. Але я би спочатку хотіла звернути увагу вашу на її назву. «Я піду туди, куди ніхто не хоче». Чи багато серед ваших колишніх братів-семінаристів, а зараз вже священників, таких, котрі стали капеланами в пенітенціарній службі? Адже ця фраза на назві книги багато про що свідчить? Насправді небагато, бо, можливо, тому, що немає стільки установ виконання покарань. Але це добре, що немає стільки, значить немає стільки ув'язнених. Але та, число ув'язнених, засуджених значно зменшилося, але... Кожен з них має своє служіння, але я знаю дуже багатьох, зокрема тих братів, які були в нашому відділі в семінарійному, яких, якщо б церква покликала до такого служіння, вони б радо зголосилися. Тобто вони не бояться йти. Я знаю хлопців, вже священиків, які зі мною вчилися, які мають зовсім інші служіння, військове капеланство, медичне капеланство, але коли я прошу, там, наприклад, реколекції проведеш, і вони без страху йдуть. Оце важливо. В нас наші випускні курси семінарії тепер мають пенітенціарну практику, таку, пенітенціарне душпастерство. І це дуже, дуже гарно, і це, власне, те, що десь отець Костянтин започаткував, і воно було дуже правильно, тому що це дає можливість хлопцям познайомитися з тюрмою, з в'язницею, подивитися, що там є люди, щоб вона не є страшною такою, і щоб вони все ж таки не боялися йти туди, коли буде потреба. Коли його священника покличе єпископ в своїй єпархії чи екзархаті до того служіння, щоб він не думав, а як я так тепер маю поступити, куди мені піти, як піти, щоб він цілу ніч, знаєте, не роздумував над тим, але вже знав, що ага, установа виконання покарань, є люди, є ув'язні, є працівники, знаєте, я так скажу, це та сама парафія. І якщо ми вже заговорили про книгу, я знаю, що ви також досліджували, фіксували новітню історію
душпастерства в'язнів. Тобто ви готувалися не тільки практично бути причетним до цього служіння, ви ще і наукову роботу здійснювали. Вочевидь, вона відбилася і в цій книзі. Яка це була тема, яке спрямування і що і як відобразилося в книзі? У книзі є описане дослідження пенітенціарного душпастерства на території Львівської митрополії з 90-х років по сьогодні. І поштовхом для цього для мене стало дослідження такого. Це священник отець Ігор Цар, який душпастурював в 48-й колонії до того, як ми прийшли. І він написав свою книгу «Останні будуть першими», яка мені потрапила до рук. Мені було дуже цікаво. І про таких священників, взагалі про це служіння, мало де чується, де говориться, пишеться. І я собі подумав, ну, але крім отця Ігоря, є ж стільки установ. Ще були якісь священники, знаєте, які можуть мене надихнути на то служіння, до якого я відчуваю покликання. І я почав шукати і віднайшов, що наші священники насправді дуже багато душпастирювали в тюрмах і були присутні в житті в'язнів, навіть після їхнього звільнення. І це надихало на таку подальшу працю в тій сфері служіння. Хто ще, окрім вас, брав участь у створенні цієї книги? Адже книга авторська, колективна. Так. Отець доктор Роман Гаранджа, який досліджував, власне, душпастерство до 90-х років, який описував в тій книзі, коли наші священники мали, знаєте, подвійний такий статус і ув'язненого, і капелана, бо вони були ув'язнені. Це також, до речі, та тема, яку отець Роман тут розвивав, вона також мені стала цікавою, можливо, була одна з причин мого покликання до в'язничного служіння, тому що мій парох, я виховувався в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, місто Стебник, був такий отець Петро Геролюк Купчинський, який також був у таборах, був ув'язнений, його навіть на диякона Блажений Йосифат Коцеловський в тюремній камері висвячував, знаєте, ті його розповіді, постійні переповідання, і це десь для мене та тема ув'язнення, страждання, вона була дуже близька, і завжди хотілося якось, а як я можу тим людям допомогти, які в такому, в такій безвиході. Тому отець Роман розвивав ту тему душпастерства в 40-ві роки, напевно, і також отець Костянтин, який зайняв більшу частину, знаєте, тієї книги, тому що має величезний, колосальний досвід, і знання, і тому що він не був просто в якійсь одній колонії чи в одній єпархії, але очолював душпастерство всієї цілої церкви в Україні тут у нас, і знав усіх священників, усі колонії, працівників, ув'язних з різних колоній, і вів таку хронологію подій на нашої церкви, участі в в'язничному душпастерстві, і отець намагався тут все викласти, щоб, знову ж таки, ті самі семінаристи могли десь взяти до рук, коли їх єпископ покличе, знаєте, подивитися собі, а що ж ті отці там робили в церкві, а що воно дало, чи люди, родичі, близькі, яких потрапили за грати, щоб вони також могли познайомитися з тим, що в в'язниці також є життя, є живий Бог, знаєте, а труднощі вони є і поза тюрмою. Вони є, колись, не пригадую, здається, на стіні однієї з австрійських тюрем знайшли таку фразу, що з Богом в тюрмі свобода, а без нього і поза тюрмою тюрма. Тюрма. Так, тому воно десь так насправді є, що з однієї сторони в'язниця, вона лякає, знаєте, ти обмежений, але з іншої сторони, якщо так подивитися, ну, то, напевно, мені вже, який там є довший час, це те саме життя, просто з трошки більшими труднощами, які, я завжди кажу, ув'язаним, які вперше, зокрема, сюди потрапляють, до нас потрапляють, то я завжди кажу, ви продовжуєте жити, просто трішки інших умовах. Робимо завжди висновки з того, що ми тут, і йдемо далі. Так, нічого страшного, життя продовжується. Ну, я, принаймні, вам щиро бажаю в добрий час вступити на
оцю службу очільника відділу душпастерства пенітенціарній системі України Патріаршої Курії Української греко-католицької церкви. І я вірю, що ви своїм прикладом, як і ваш попередник, отець Костянтин Пантелей, запалите серця багатьох братів-семінаристів, які будуть шукати свого такого відданого служіння, своєї якоїсь дороги в служінні капелана. На останок скажіть мені, будь ласка, ще 2 хвилини буквально, є ще серед ув'язнених діти і жінки. Наскільки це складніша робота і, можливо, наскільки тут треба шукати якихось особливих шляхів для зцілення їхніх душ і їхніх ран? Ну, як я вже казав, ми всі люди, знаєте, всі різні з одної сторони, але всі люди. І так, власне, в моїй установі виконання покарань були всі категорії ув'язнених. Ті, які вперше, рецидивісти, жінки неповнолітні, жінки з дітьми, я навіть одного разу був з персоналом, коли наша в пологовому будинку, коли наша ув'язана народжувала, доводилося хрестити дітей в в'язниці. Хоронити ув'язаних також є така правда, і є навіть засудження до довічного позбавлення волі. Я не роблю для себе якихось таких, знаєте, не виокремлю якихось труднощів, що це чоловік чи жінка. Так, можливо, з підлітками інколи є важче, бо їхня психіка ще не до кінця сформована. І тут треба більше любові дати і більше якогось прикладу, щоб показати, сформувати, допомогти дитині сформувати. Адже вони з таких інколи сімей не зовсім добрих. Але, зокрема, мені навіть з дітьми, наприклад, з неповнолітніми легше спілкуватися, тому що вони їх легше зацікавити. Знаєте, старша людина, вона вже так нічого не хоче. А вони в нас в установі, наприклад, є спортзали. Я їх завжди брав в спортзали. Для них це також було дивно, як священик на перекладину, то щось незрозуміле. Але вони тоді після спортзалу, ми йшли до церкви разом молитися, і вони ці зацікавлювалися тим, так. Ви знаєте, знову ж таки, ви звернули увагу, священик на перекладину найперше в основі всього людина. Якщо людина приходить до людини, навіть якщо одна людина в неволі, а друга приходить із вільного світу, 2 людини знайдуть порозуміння. І якщо бачити навіть ув'язненому брата свого або сестру свою, то бачити людину найперше. І це і є один із шляхів зцілення ран тих, хто відбуває покарання. Отже, я вам дуже дякую за цю першу розмову. Як бачите, камери не страшні. Навіть наші камери у студії, тим паче, якщо ви не боїтеся ран камер в'язничних. Я дуже щиро вірю в те, що ви підхопите естафету, закладену вашими попередниками і тими, хто був капеланами ще, як ви кажете, і у в'язниці, і ув'язненими, і капеланами в'язничними. І отця Костянтина Пантелея, який передає вам це служіння і сконцентрував свій досвід у цій книзі, де і ваша глава є. Я щиро вірю, що отаке служіння тим, хто потребує, можливо, найбільшого зцілення для повернення до нормального життя, воно буде працювати в цьому напрямку. Щиро вам дякую. Дякую вам. Нагадаю, нашим гостем у цій добрій розмові був отець Олег Нестор, керівник відділу душпастерства у пенітенціарній системі Патріаршої України, Патріаршої Курії Української Греко-католицької церкви. Це його перше інтерв'ю на новій посаді, у новому служінні. Побажаємо йому всього доброго. З Богом, Отче. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Добру розмову провадила Галина Бабій.